Автобус рухається по маршруту номер 53 до припинку диспетчерская станция Дружная пригнаненной трассой. Припинок Ландера. Осторожно, двери зачинаються. Наступний припинок Путепровод. Припинок Путепровод. Осторожно, двери зачинаються. Наступний припинок Кунцевщина. Припинок Кунцевщина. Осторожно, двери зачинаються. Наступний припинок 11-я больница. Припинок 11-я больница. Осторожно, двери зачинаються. Наступний припинок сквер Василя Цвяткова. Припинок сквер Василя Цвяткова. Осторожно, двери зачинаються. Наступний припинок завод електроніка. Припинок завод електроніка. Осторожно, двери зачинаються. Наступний припинок переулок Коржаневский. Припинок переулок Коржаневский. Осторожно, двери зачинаються. Наступний припинок станция метро Слуцкий гостиниц. Припинок станция метро Слуцкий гостиниц. Осторожно, двери зачинаються. Наступний припинок больниця хуткої допомоги. Припинок больниця хуткої допомоги. Осторожно, двери зачинаються. Наступний припинок лейтенанта Кізебатова. Припинок лейтенанта Кізебатова. Осторожно, двери зачинаються. Наступний припинок Рижская. Припинок Рижская. Осторожно, двери зачинаються. Наступний припинок Брестская. Припинок Брестская. Осторожно, двери зачинаються. Наступний припинок Леонида Левина. Припинок Леонида Левина. Осторожно, двери зачинаються. Наступний припинок Нікола Тесли. Припинок Нікола Тесли. Осторожно, двери зачинаються. Наступний припинок Белградская. Припинок Белградская.